блядка и вратик, и с нитиком. А там мама. Там уже мама зовут. И на имя. А имя мы называем Юля. Ее тоже называется. Это имя. А в этом имя у Стинтик. Ну, не привлечь, а бабак. Ну, ты за музыком. Играемся. Так, ты как уж там играешься? Братик, заменила вот так. Вот это черевики. У туфли. Дівчачі. Це дівчачі, дівчачі туфлі. А це чобітки. А це ми називаємо чобітки. Далі ти знаєш, що спільну. А звук новиця. А, о, у, і, і. Скажімо правило. Як це? А тут Денисик з ними грається. О, господи, Денисик карточками грається. У порядку. А, О, У, Е, І, І, Я, Ю. Марія, можна сказати? Налюбчик, оце цікаві карточки, хочеш? А ось, це, братику, така риба-ангел. Братику, це риба-ангел, така рибка.